дорогі друзі, шановні гості! З добрим, світлим і святковим днем всіх вас! 23 серпня в Україні щорічно відзначають День Державного Прапору. Урочисте зібрання, присвячене до Дня Державного Прапору України, оголошується відкритим. Сьогодні на урочистому заході присутні селищний голова Валентина Андріївна Науменко, голова Нікопольської районної державної адміністрації Олег Володимирович Кириченко, голова громадської організації Союзу воїнів антитерористичної операції на сході країни міста Нікополь та Нікопольського району, член виконкому Микола Платонович Бондаренко, депутати селищної ради та керівники бюджетних установ. Слово надається селищному голові Валентині Андріївні Науменко. Добрий день всім присутнім. Сьогодні у нас свято. Кожна країна має свої символіки, прапор, герб. Це повинно так бути. В нашій країні прапор має синьо-жовтий колір. Напевно, синій – це небо. Жовтий – це символізує сонце або колос налитої пшениці чи жита, тобто життя. Ми, українці, маємо бути гідними нашій державі, любити, пишатися і робити все, щоб наша Україна процвітала і люди в ній жили як можна краще. Я поздравляю всіх з святом. Сьогодні ми зібралися, щоб урочисто підняти державний прапор України. І зараз ви будете присутні при цьому піднятті. А завтра я вас всіх запрошую на урочистий мітинг та святковий концерт, приурочений до Дню Незалежності України. Дякую за увагу. До слова запрошується голова Нікопольської районної адміністрації Олег Володимирович Кириченко. Доброго всім дня, доброго здоров'я, червоногригорівці, всі гості громади, всі присутні. Від щирого серця вітаю вас найголовнішими святами нашої держави. Днем Державного Прапора України та 25-ю річницею Незалежності України. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки Незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України указом Президента України було встановлено
відзначити щорічно 23 серпня, День Державного Прапора України. З проголошенням Незалежної України національні символи, гімн, прапор і герб стали на стороні утвердження самостійності і суверенітету держави. Та з ухваленням Конституції України у 1996 році набули конституційного статусу. В усі віки і в усіх народів державний прапор був однією з найвищих і шанованіших святинь. Під прапором воїни вирушали в похід. З прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави і урочистість тих чи інших подій. І сьогодні, звільняючи українські землі від терористів і загарбників, українські воїни встановлюють державний стяг на вищій точці у кожному звільненому населеному пункті. Тим самим засвідчують, що українська держава єдина. Вона була, є і буде. Проголошення незалежності 24 серпня 1991 року стало логічним завершенням процесу українського державотворення. Тож, відзначаючи 25-ту річницю ухвалення акта про незалежність України, слід шанувати усі попередні етапи та видатні постаті становлення української державності. Зокрема, шанувати, наголошувати, що сучасна Україна вбирала в себе традиції державництва із понад тисячолітньою історією від доби Київської Русі. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас. Випробуванням на зрілість, на самоповагу, на толерантність. Коли на сході нашої держави тривають запеклі бої, саме за єдність, незалежність та право українцям самим обирати своє майбутнє, кращі сини своєї батьківщини щодня віддають життя за мир та спокій на рідній землі. Перед світлою пам'яттю предків саме наше покоління має зберегти державу, за яку проливали кров герої Небесної Сотні та герої, що загинули в зоні АТО. Ми з вами є свідками подій, які мають доленосне значення для майбутнього нашої держави, загартовують дух української самовідданості, виховують в кожному повагу до своєї батьківщини, до її прапора та незалежності. Дорогі земляки, бажаю вам і вашим рідним миру, спокою та злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у справах та починаннях заради процвітання незалежної України та її народу. Нехай ваші серця будуть сповнені гордістю за нашу державу, прагненням до єднання та порозуміння. А джерело віри, надії та любові до України буде невичерпним. Хочу після такої офіційної промови сказати від себе, від щирого серця, велику подяку. В першу чергу матерям, які виховали тих синів, які зараз бронять мир і спокій в наших селах, в нашій землі, що в нас мирне небо, мирне сонце. Щиро подяку хлопцям, які там, пересилюючи все людське і нелюдське, стоять на захисті нашої державності і єдності. Я не знаю, де беруть силу рідні, де беруть силу матері та батьки тих загиблих хлопців, завдяки яким ми можемо зараз і святкувати, і ростити дітей, і бути щасливими і веселими в нашому рідному краї, на нашій землі, спокійно працювати, вирощувати хліб. Я хочу, щоб ми зараз цей день прапора,
як і у кожного хлопця, хто там боронить нашу землю, і у кожного патріота є стрічки, є прапорці. І дивлячись на ці кольори, нас повинна брати гордість за те, що в нас є ненька Україна, за те, що в нас є такі герої. І давайте в пам'ять хлопців, які загинули за наш спокій, хвилиною мовчання почуємо їхню пам'ять. Дякувати хлопцям, дякую всім. Зі святом прапора! Слово має голова громадських організацій Союзу воїнів антитерористичної операції на сході країни міста Нікополь та Нікопольського району Ковшов Сергій Петрович. Я всіх вітаю святом. Це безперечно свято, тому що ми маємо честь піднімати прапор нашої держави. Держава – це, перш за все, це навіть не прапор, не герб, не територія, це люди. Якщо будуть люди, українці, які будуть бажати піднімати цей прапор, які будуть захищати свою державу, право жити незалежно в ній, тоді буде держава. Всім, напевно, зрозуміло, що зараз іде війна не за територію, не за якісь гроші, а, безперечно, за незалежність нашої держави. І тому от, велика шана тим, хто захищає нашу державу, вічна пам'ять тим, хто загинув на ній. Прапор України став отою площиницею, отим останнім покривалом, яким ми покривали наших загиблих хлопців. І для мене це вже не тільки символ, це і пам'ять. І ота те, що не дає мені забути і зробити крок назад. Тому я думаю, що буде в нашій державі все добре. Що ми наладиться економіка у нас. Треба зрозуміти, що раби ніколи не будуть жити багато. Ніколи. Тому, по-перше, ми повинні оце видавити себе, оце рабство, стати насправді незалежними, господарями на своїй землі. І буде все у нас добре. Святом всіх. Я також маю честь. Є така нагорода, яка започаткована до 25-річчя незалежності України за гідність та патріотизм. Такі медалі. І є достойні люди в вашому селі, яких, я думаю, з Галиною Леонідовичем ми нагородимо. Буде доречно, якщо голова райдержадміністрації. Я буду називати фамілії, але подивимося, що вручатиме. Так? Ого. Давайте так. Кулібаба Роман Валентинович. На жаль, його немає. Я думаю, побратими передадуть. Шепотинник Оксана Вікторовна. Отак, до родини немає. Вони працюють на благо України. Гавриленко Ірина Анатоліївна.
та Калініченко Юрій Іванович. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня. Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Увага, рівняння на прапор! До винесу державного прапору України стояти струнко. Честь урочисто підняти прапор надається дружині демобілізованого воїна антитерористичної операції та ровесниці нашої незалежної України Слюсар Оксані. Демобілізованому воїну антитерористичної операції на сході країни Козенко Дмитру. Та демобілізованому воїну антитерористичної операції Солодовник Олександру. Має три найголовніших символи – гімн, прапор та герб. Є такі символи і в нашій державі. Державний гімн – це урочистий, національний, поетико-музичний твір, що представляє вітчизну, історичні події та їх героїв. І в силу цього визнаний у встановленому порядку одним із символів держави. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла Україна». Слова – Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Наш герб – тризуб. Це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб. Не доля нас косила. Та ми зросли. Ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Символами України є чисте небо. Символ миру та пшеничне поле – символ достатку. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє. А під небо золотіє нива. І народ – і вільний, і щасливий. Так, саме вільний. Поряд стоять ці два свята. Зі свят 23 та 24 серпня. День Державного прапору України і День Незалежності України. Завтра весь народ відзначатиме 25-ту річницю вільної, воскресаючої, соборної, нової України. 18 вересня 1991 року резиденція Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим стягом статус офіційного прапора України. До вашої уваги маленька чарівна дівчинка, яка подарує вам на це свято прекрасну пісню.
Наша мова кохання – це українська сила небес. Відродження країни. Ще рік, ще день назад тут чувся плач рабів. Мовчали десь святі під попелом руїн. І журна дзвін старий по-мертвому гудів. Коли відкилясь взялася міць шалена, як буря все живе схопила, пройняла. І ось дивись, в руках знамена. І гімн побід співа невольна сторона. Розквітай же, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя. Урочисте зібрання, присвячене до дня державного прапору України, оголошено закритим. Сьогодні у нас свято, день прапора. Ми українці, ми сильна нація, ми трудолюбиві. Ми чемні, чесні, вірні, і ми маємо право на те, щоб кожен з нас був щасливий та заможний, щоб ми, українці, були багаті в прямому розумінні цього слова. Тому що українці – це дуже трудолюбива нація. Беручи до уваги наше селище, в нас всі люди дуже трудолюбиві. Ми маємо жити краще, ми маємо зробити все можливе, щоб наші діти, наші онуки жили краще, ніж ми живемо. Така історія в Україні. Нелегкий шлях довелося пройти Україні за 25 років. Але 25 років – це вже, я розумію, зрілість. І ми розуміємо, дуже розуміємо того, чого ми хочемо і до чого ми йдемо. Дякую спілки учасників АТО за те, що нагородили мене медаллю такою. Старались, допомагали хлопцям. Старались, як могли. Ну, наверное, старались добре, раз дали медаль. Несподівано сьогодні отримав нагороду від громадської організації, яку представляють воїни антитерористичної операції. Дуже приємно, дякую. Сьогодні 23 серпня. День прапора України. В селищі Червоногригорівка за підтримки селищного голови спілки АТО було піднято державний прапор України. Для когось це просто жовта та блакитна стрічка. А для нас, як для бійців АТО, це дійсно прапор. Прапор незалежності, прапор мужності і прапор єдності. Ми сильні, коли ми разом. Слава Україні!